Зі старих на нові. У Прилуцькій загальноосвітній школі номер 3 буде замінено 11 умивальників. Вже з нового навчального року учні освітньої установи користуватимуться сучасною обновою. Для школи це цінне поповнення, говорить директор Олександр Самусенко. З 60-го року навчальний заклад, і вони вже були старенькі, де надколені. Я думаю, що це буде подарунок і дітям, і вчителям, тих працівникам, всіх, хто працює, хто причетний до цієї школи. Цінний приз навчальному закладу надав громадський рух «Оновлення». Працівники та батьки долучилися до програми з благоустрою Сергія Коровченка. Привели до ладу прилеглу до школи територію за ініціативність та командну працю і отримали сучасні умивальники. Що саме було зроблено? Це благоустрій території, зокрема шкільного спортивного майданчика, фарбування інвентарю спортивного, ми підварювали там, значить, підфарбовували, були залучені педагогічний колектив, там тих працівники, батьки спільно провели, привезені були матеріали. От, і вже сьогодні в якості такої винагороди нам привезли раковини. Умивальники замінять у шкільній їдальні, медпункті, вбиральнях. Новеньку сантехніку встановлять і на другому поверсі навчальної установи. Для цього громадський рух надав і всі необхідні будматеріали. Плітку, якою хочемо облаштувати фасадні стіночки під ці раковини, от, суміш, на яку класти. Тобто все для того, щоб умивальники були і в шкільній їдальні, і в санвузлах. Сучасні, естетичні. Сучасна дитяча гірка тепер буде і у селі Єгорівка, що на Прилуччині. Ініціативні жителі цього населеного пункту, долучившись до благоустрою, облаштували дитячий майданчик пісочницею, гойдалкою, турніком, лавою та столиком. Коли вже точно привезли стройматеріали, коли вже привезли горку, тоді вже все. Уже ми довольні. Дякуємо Сергію Коровченку, що нам він не відмовив. Процес оновлення не зупиняється ні на день. Чергову партію будматеріалів на проведення благоустрою громадський рух доставив у навчальні заклади Бобровицького та Козелецького районів.